Музика – це прекрасно, а особливо із власною студією звукозапису та із новими інструментами. У Дніпрі відремонтували 16-ту дитячу музичну школу. За останні 2 роки у міській програмі «Бюджет участі» заклад переміг одночасно з 4 проєктами. Які пісні вже записали в новій студії – дивіться далі. Новий паркан із металевими нотками тепер у 16-й дитячій музичній школі Дніпра. Вперше за 20 років тут капітально відремонтували приміщення, замінили двері, а ще закупили нові інструменти. Вчителі не сподівались, що саме їхня школа набере найбільше голосів і здобуде перемогу у міській програмі «Бюджет участі». Коли дітки прийшли після канікул в школу, вони її не впізнали. Вони всі були зачаровані, і батьки, і діти, вони знали, для чого, як вони голосували і який результат отримали. Так що ми дуже задоволені цим. Справжню гордість школи, студію звукозапису, показує викладачка вокалу пані Юлія. Жінка розповідає, у карантин більшість конкурсів в онлайн-форматі. Тож, завдяки сучасній техніці діти якісно змогли записати пісні й податися на конкурси. Для студії звукозапису ми придбали, по-перше, якісний комп'ютер, на якому можна якісно обробляти те, що ми записали в студії. Це навушники, це підсилювачі різні, шнури, студійні мікрофони. Викладачка демонструє, як на новому обладнанні записували легендарний Щедрик Леонтовича. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. За 5 років проєкту «Бюджет участі» 9 музичних шкіл Дніпра взяли в ньому участь. 16-та – одна з найактивніших. Загалом у нас 48 проєктів переможців, які реалізовані по місту, і загальна сума перевищує 7 мільйонів. Загалом щодо цих проєктів, основна закупівля – це обладнання, музичні інструменти та інші прилади, які потрібні для навчання. Школа має й інші плани. Ще хочуть закупити нову барабанну установку та інструменти для українських ансамблів. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».